вечір. Наступні півгодини на каналі ICTV тільки новини. Отже, у фактах «Україна і світ» на 18:45. Уряд активно шукає гроші. Тому слідом за боротьбою з контрабандою, сірими зарплатами і нелегальними працівниками, кабінет Гройсмана вирішив тотально перевірити будівельні компанії на предмет законності ведення бізнесу і сплати податків. Адже далеко не всі будівельні монстри, оперативно зводячи десятками поверхи, працюють прозоро і відкрито. Ще один важливий меседж засідання уряду в контексті медреформи – зробити з нового року безплатними аналізи та інші медичні дослідження, якщо їх вимагає сімейний лікар. Про урядову середу Ольга Чайко. Вакцини є, будуть і ліки. У Кабміні з оптимізмом дивляться на наступний етап медичної реформи. Препарати у лікарні вже цьогоріч купуватиме центральна закупівельна агенція. Спочатку пілотно за гроші глобального фонду, а потім і повністю. Це означає, що МОЗ перестане бути міністерством закупівель. Ліки придбають на замовлення медзакладів, які самі шукатимуть найвигідніші ціни у спеціальному електронному каталозі. Регіони матимуть можливість закуповувати лікарські засоби і медичні вироби за тими цінами, які реально існують у світі, а агенція буде виконувати свої функції – переговорника щодо цін. Уже зараз, завдяки сприянню міжнародних організацій, держава економить на ліках до 40%, каже прем'єр. На наступний рік у проєкт бюджету заклали 1 мільярд на екстрену медицину і гроші на безкоштовні аналізи. Ми заклали вже в кошти в державному бюджеті на наступний рік. Як парламент ухвалить це рішення, то з 1 січня всі такі дослідження будуть безкоштовними. Єдина умова, що на це дослідження має направити сімейний лікар. Нова ціна на газ для населення поки невідома. У Мінсоці чекають результатів переговорів з МВФ. Поки на субсидії 2019 року заклали 55 мільярдів. Цього має вистачити щонайменше на 6,5 мільйонів родин. Я би не поспішав би заявляти про те, що ціна на газ вже визначена. Переговори тривають. Українські домогосподарства, які не в змозі самотужки сплачувати за житлово-комунальні послуги, будуть, як і в минулому році, і в цьому отримувати державну допомогу у вигляді субсидій. Аби залучити в бюджет більше грошей, податкова та Держпраці мають проінспектувати усі будівництва. Прем'єр підозрює, що багато структур працюють по-чорному. То землю отримують без аукціонів, то без дозволу збільшують поверховість. Та й сплата податків під питанням. І це при тому, що ціни на житло в Україні уже європейські. За ці кожен квадратний метр, в якому включений, в тому числі і податок, люди вам сплачують. Тому є багато компаній в Україні, які працюють прозоро, конкурентно, сплачують податки в будівельній сфері. А є ті, які мають тільки папірець, ручку і табуретку. І потім зникають. Для забудовників перевірки, зокрема технічні, сюрпризом не стануть. Графік планових і позапланових ревізій можна буде подивитись на спеціальному ресурсі, який запускає Державна архітектурна агенція. Там уже втомились від закидів про надання дозволів нечесним забудовникам. Кажуть, на сайті, який уповні запрацює за місяць, абсолютно вся інформація буде відкритою. Мешканці, активісти повністю в публічній площині бачать все, що відбувається з дозвільними документами. Якщо є відмова по введенню об'єкту в експлуатацію, буде фотографія, по якої будемо всі разом бачити, чому там відмова. Або там нема пандусу, або там немає якоїсь добудови, або там немає паркінгу. Ольга Чайко, Валерій Герасименко, «Факти», ICTV. Ситуація на Сході, введення миротворців на Донбас, створення помісної церкви і Азовське море – це головні теми, які порушуватиме президент Порошенко під час свого візиту до Нью-Йорка на Генеральну асамблею ООН. Які тези вже звучали з трибуни і предмет попередніх двосторонніх зустрічей з міжнародними лідерами в нашій наступній розповіді. Генасамблея ООН – ще одна можливість нагадати світові про російську агресію проти України. Президент Петро Порошенко розповідає про жахливі наслідки війни на Донбасі. 10 тисяч загиблих, 25 тисяч поранених. І закликає ООН вести миротворчу місію на схід України. Ці цифри можуть звучати як суха статистика, якої багато в тій організації. Але мені, як українцю, це шрами на серці. Багатонаціональна миротворча операція під егідою ООН може стати визначальним фактором, щоб страждання мого народу припинились.
Німеччина, США та Франція підтримують ініціативу. Світові лідери розуміють, протистояння на українському сході підриває регіональний міжнародний мир та безпеку. Попри це, Росія проти миротворців, але ООН в силах тиснути на Кремль. У Нью-Йорку в української делегації насичена програма. Петро Порошенко зустрівся з українською діаспорою, спілкувався із президентом Європейської ради Дональдом Туском. Київ вдячний Євросоюзу за продовжені санкції проти Росії. Відбулася зустріч і зі спецпредставником США в Україні Куртом Волкером. Говорили про співпрацю в сфері безпеки та оборони. Американський політик вручив президенту символічну копію декларації держсекретаря США. У цій декларації державний секретар Помпео чітко вказав на те, що США не визнають і ніколи не визнають російську анексію Криму. Раніше на Генасамблеї виступив і американський президент Дональд Трамп. Про Україну в своїй промові не згадав, але говорив про енергетичну незалежність Європи від Росії. За серйозними заявами американського президента звучали і надмірні вихваляння, які так властиві Трампу. Вони довели зал до сміху. Менш ніж за два роки моя адміністрація досягла більшого, ніж майже всі інші адміністрації в історії нашої країни. Це правда. Але я не очікував такої реакції. Репутація росіян, підмочена тим фактом, що Кремль труїть своїх опонентів, зіграла злий жарт і на полях Генасамблеї. Ось Федеріка Могеріні категорично відмовилась від чашки чаю, яку запропонував постійний представник Росії при ООН Василь Небензя. Блогери вже встигли цей момент висміяти. Та за усіма казусами тривають серйозні розмови про глобальні виклики. Сьогодні промови продовжаться. У свій день народження виступить на асамблеї і президент Порошенко. Наталя Луценко, факти, АСІ-ТВ. Ну, а зараз новини з передової. Сьогодні в день бойовики зосередили вогонь переважно не при Азов'ї, обстрілявши захисників трьох населених пунктів. Минулої доби під гранатометним вогнем окупантів опинився хутір Вільний, який нещодавно перейшов під український прапор на Луганщині. Армійці дали відсіч, однак у боях поранені двоє військових. Активізувалися бандформування і на Горлівському напрямку. Бої точилися і поблизу Кримського. Тут теж поранені двоє вояків. Ще один легкопоранений під час обстрілу в районі Тарамчука. Загалом зафіксовано 24 вогневі атаки. З українського боку втрат немає. Водночас вдалося знищити двох окупантів і шістьох поранити. На старих містах, от іменно по тим старим позиціям, які вони є, вони проводять, виходить, вибивають стіни, щось нове у них з'являється, якісь нові бойниці. От. А потім вони їх як маскирують, і через некоторе время вони їх відкривають, і вже починають з нових точок по нам вести вогонь. Держдума Росії таки затвердила скандальну пенсійну реформу. Після потужних протестів росіян її лише дещо пом'якшили для жінок. Вони будуть виходити на пенсію в 60, а не в 63, а чоловіки таки в 65. Документ депутати підтримали одностайно. Мільйони росіян цих змін не хотіли. Три місяці протестували. У більшості міст Росії дозволу на мітинги не давали. Кремль наказав їх розганяти, і правоохоронці робили це дуже жорстко. Били і дітей, і літніх людей. Затриманих були тисячі. Кількох уже судять, їм загрожує до 5 років тюрми. Напружена атмосфера панує в релігійному житті України та Росії. Київ – очікувані визнання Української православної церкви Константинополем і незалежності від російської. А в Москві – справжня паніка через велику ймовірність отримання Україною Томосу. Наскільки сильно Кремль приймається відокремленням Української церкви, яскраво демонструють щоденні ток-шоу на російському телебаченні. Там пісня відома – готується війна та кровопролиття. Підбурюють людей спецпосланці з Москви і в Києві. Біля важливих храмів Почаївської на Тернопільщині чи Києво-Печерської лаври час від часу з'являються кремезні чоловіки з написом на уніформі «Готовимся к войне». Як попередити протистояння, наскільки воно очевидне і яким чином ділитимуться святині? Христина Гавриш. Визнання незалежності Української православної церкви – головна тема російських новин і ток-шоу. Рупори Кремля вдаються до вже відомих методів, сіють паніку і пророкують кровопролиття. Правильно ли ми розуміємо, що річ може дійти вплоть до церковних воєн, які, очевидно, мабуть, найбільш опасні, найбільш кровопролітні? Це приведе до трагічних наслідків.
Ці фото зроблені місяць тому на Тернопільщині. Кремезні чоловіки у футболках із написом «Приготовьтесь к війні» – учасники хресної ходи до Почаївської лаври, яку організував московський патріархат. Жодна провокація, на щастя, тоді не вдалася. Але чимало людей тут, в Почаєві, таки бояться протистояння. Чому держава лізе до церкви? Щоб тільки розколоти між людьми колотнечу. Ворожнечу між людьми. Зробить те, що на сході зробили. Все. Тобто війна? Да. Рятувати святині готується настоятель Києво-Печерської лаври владика Павло. Звучать угрози о том, що 14 октября на Покров будуть вновь захвати святинь, як вони називають, московських центрів. У Київському патріархаті таким заявам дивуються. Ми не будемо застосовувати ніякого насильства до них. Вони, очевидно, самі теж до себе не будуть застосовувати насильство. То про яке насильство не говорять? Про ті провокації, які можуть готувати російські спецслужби. Спричинити релігійні війни – останній шанс Кремля завадити наданню незалежності українській церкві. Але релігієзнавці переконані, такий сценарій у нас не спрацює, бо українці мудріші. Владика Олександр Драбинко – один із тих митрополитів УПЦМП, хто вже заявив про перехід до єдиної помісної церкви. Каже, через війну на Донбасі про це задумалась більшість людей. Додому батькам приходять в села, в міста труни з їхніми дітьми. Говорити про те, що ця парафія, де прийшла домовина із твоєю дитиною, буде молитися далі за патріарха Кирила, я думаю, що вряд чи. Свою позицію не приховує і ще один зі священників цієї церкви – Георгій Коваленко. Але досі перейти до української церкви багатьох стримувало те, що її не визнає Константинополь. У разі надання автокефалії все може статися, як у час проголошення незалежності України. За декілька місяців до падіння Радянського Союзу і проголошення незалежності, якщо б ви спитали експертів, от скільки українців будуть за незалежність? І вам би радянські експерти сказали, що та там невеличкий відсоточок. Але пройшло декілька місяців і 90% українців проголосували за незалежність. Як ділитимуть люди храми? Ось питання. Тому треба вже почати домовлятися. Головне, останнє слово має бути за громадами. Адже саме їм належать святині в Україні. Приміром, якщо 2/3 людей у громаді за помісну українську церкву, то храм відходить їм. Якщо прагнуть залишитись із Москвою, то так і буде. Якщо розділились наполовину, правитимуть служби по черзі. Аби врегулювати ці питання мирно, потрібні законодавчі зміни. У Раді вже 2 роки лежать кілька законопроєктів. Але московський патріархат проти цивілізованого вирішення проблеми. І вкотре вчора заговорив про війну. Ці законопроєкти є антиконституційними. І, не дай Бог, якщо вони будуть прийняті, то створиться взагалі така ситуація, що може привести до суспільних протистоянь. Найскладніше буде поділити обидві лаври. Вони у державній власності, але там господарює винятково УПЦ Московського патріархату. У разі створення Української помісної церкви це виглядатиме дивно, тому що найменше їх доведеться ділити 2 церквам. Але і тут все має відбуватися поступово і винятково мирно. Інакше ми дамо в руки Кремлю чергову зброю проти України. Христина Гавриш, Катерина Курбанова, Факти, ICTV. До речі, Ватикан підтримує надання автокефалії Українській православній церкві. Ця заява прозвучала на полях Генасамблеї ООН у розмові секретаря Святого Престолу з міждержавних відносин Пола Річарда Галахера з очільником МЗС Павлом Клімкіним. Водночас Петро Порошенко заявив у Нью-Йорку, що процес створення помісної церкви за крок до завершення, але проти досі активно виступає московський патріархат. І молитва не допоможе, якщо вперто й послідовно порушувати правила дорожнього руху. Хтось, перевищуючи швидкість чи ігноруючи червоний, одразу прямує на той світ, хтось збиває пішоходів, хтось розвертається на подвійній осі чи їде по зустрічній. Рано чи пізно кара настає, бо такі правила написані кров'ю. Вже завтра буде непереливки іншим порушникам, тим нахабам, які ставлять свої машини, де їм заманеться. На місцях для інвалідів, на полосі руху машин, у 2 ряди біля торгових центрів з парковками, на дорогах, з яких повертають на пішохідних переходах. Цікаво, що поліції біля таких красень немає ніколи. Та схоже, завтра всім цим героям доведеться заплатити за те, чого робити не можна. З 27 вересня в Україні набувають чинності нові штрафи за неправильне паркування. Як виявлятимуть порушників і які штрафи чекають? Наталя Жуковська.
Центр Києва забитий машинами. Водії паркуються, як хочуть і де хочуть. На тротуарах, трамвайних коліях, газонах. При цьому жодного покарання. А ці автівки стоять впритул до пішохідного переходу. Причому у два ряди, хоча мали б стояти за 10 метрів звідси. Щоб побачити, що зліва, що справа, мені треба вийти на проїжджу частину. А це часто небезпечно. І такий безлад по всьому місту. Чому тут паркуєтеся, якщо й знаєте, що не можна? Знаю, вибачаюся. Дуже нечемно, да, некрасиво. Буду тікати. Дехто, побачивши камеру, теж втікає. На інших викликаємо поліцію. Ті приїздять вчасно, кажуть, поки нічого вдіяти не можуть. Зараз я нічого не можу, бо немає водія. А далі приходить водій, я пишу штраф. Нам теж це не подобається. Воно заважає дійсно, але просто ну безсилля. А тут водії геть знахабніли. Свої машини покидали прямо від повороту і зайняли всю праву смугу руху транспорту. На протилежному боці ситуація аналогічна. Та вже відзавтра порушникам буде не солодко. За новими правилами, якщо вас застануть на місці, то штраф випишуть одразу і протокол вручать просто в руки. Якщо авто нікому не заважає, мінімальне стягнення – 255 гривень. Якщо сплатите впродовж 10 днів, отримаєте знижку 50%. Несплачений штраф щомісяця подвоюватиметься. Сховатися водіям відтепер не вдасться. Сьогодні це буде як в Європі. Стоїть машина в забороненому місці, можна буде виписувати штраф, сфотографувати як доказ того, що машина стоїть на законному місці, і розмістити квитанцію про штраф під лобовим склом. Також буде електронна база даних, куди буде вноситися в той же день інформація про порушення правил дорожнього руху. Та найбільше заплатите, якщо припаркуєте авто на місця людей з інвалідністю. Таких нахаб у нас чимало, і пояснення у них цинічні. Я погано бачу. Ви краще намалюйте, а потім знімайте. Тобто у вас ви інвалід по зору? А як ви за кермом їздите? Ну так, як і ви знімаєте. А ви інвалід чого? Де у вас значок інвалідний? За новими правилами повертаються і евакуатори. Якщо машина стоятиме посеред дороги, тунелю чи перекриє виїзд іншим, її заберуть на штрафмайданчик. І тоді до суми штрафу слід додати вартість послуг евакуатора. Загалом кругленька сума. Порядка більше 2000 гривень може виходити штраф за випадок евакуації автомобіля, випадок неправильної парковки в неналежащому виді. То, что существенно замешает дорожному движению. Мы говорим про полосы общественного транспорта. То, что вопиющее будет, да, мы будем начинать эвакуировать автомобили. Та самі законодавці визнають, аби правила справді діяли, треба хоч трішки і свідомість самих водіїв міняти. Парковок справді не вистачає, але часто навіть власники дорогих авто скупляться заплатити за паркінг поблизу відомих ТРЦ. Відтак парковки там напівпорожні, а навкруги – хаос. Чому ви тут припаркувалися? А тому, що ми тут працюємо. Де? В адміністрації президента. І що, вам можна порушувати не правила? Не можна, ми вже їдемо. Так чому порушуєте? То, що завтра штрафи будуть, сьогодні ще немає. Наталія Жуковська, Микола Зоценко та Олександр Пономарьов. Факти ICTV. Уже рік, як спалахнула пожежа на Калинівському арсеналі боєприпасів. Тоді практично добу над 5 селами літали смерчі і урагани. 5 будинків були зруйновані вщент. 2000 осель залишились без вікон і дахів. Евакуйовано понад 30 тисяч людей. Рік минув. Ні винних, ні висновків, жодної офіційної причини вибухів. За рік розслідування понизили у званні одного офіцера, а кілька вояків отримали догани. Жителям Павлівки, що найбільше постраждала від снарядів, досі не вистачає будматеріалів і грошей на відновлення помешкань. Ініціативна група передала список зі 100 осель, які й досі аварійні або не отримали компенсації. Калинівка – рік по трагедії. Від Людмили Цимбалюк. Рівно рік тому від снарядів, граду та смерчів, що вибухали на мирній території, тікали жителі 5 сіл. Свої домівки залишили понад 30 тисяч людей. Нас вночі розбудив грохот странний, посипали стекла. И со всех домов. Ну, паника. Люди бегут. Смотрим на улицу. Люди бегут с детьми. Вибухи на одному з найбільших арсеналів шокували. На момент пожежі у Калинівці зберігалось до 180 тисяч тонн боєприпасів. Осколки розлітались на кілька кілометрів. У 3 селах – Медвідка, Павлівка та Калинівка – розтрощено будинки, магазини, школи. 16 осель відновити не можна. Родині Рибаченків нову хату будує влада. Але люди зимували в аварійній, бо в новобудові не було газу. Сказали в держадміністрації, що в кошторис не увійшло газ. Робіть за свої кошти. Ну, приблизно коло 50 тисяч.
Ми в долгах, в кредитах. Такі недоробки були в усіх селах. Олександри за рік так і не змогли полагодити дах. Криша підперта. Сказали, що зроблять, а коли – неізвісно. Павлівка від вибухів постраждала найбільше. Снаряди розліталися хаотично. Без вікон і дахів залишилися тисячі будинків. Минув рік. А то ще й досі є оселі, які ніби вчора зруйновані. Компенсації Зінаїді Бещук вистачило лише на нові вікна, кахлі для кухні, шпаклівку та інші будматеріали. Її будинок досі аварійний. Бачите, що робиться? Карніза відірвало. Так він... Я взяла кредит, бачите, все полопало. Він каже до мене, я хочу євроремонт. Я не хочу, я побілила б свою хаті, але воно не білиться. На ліквідацію збитків від вибухів уряд виділив 100 мільйонів гривень. І для однієї лише Павлівки з цих грошей шиферу купили 36 тисяч листів. Та на 10 мільйонів гривень вікон. Левову частку коштів спрямували на відновлення шкіл та амбулаторій. Але чиновники освоїли лише половину. Решту повернули до бюджету. Більше грошей на постраждалі села не виділять. Так прописано в урядовій постанові. Сесія обласної ради виділила кошти ще додатково 5 мільйонів гривень на Калинівську районну державну адміністрацію. Безпосередньо для компенсації людям за ті чеки, за ті будівельні матеріали, які вони купили за свої кошти. Станом на цю хвилину виплачено 3 мільйона 400. Тим часом командир Калинівського арсеналу хизується новими пожежними машинами, детекторними рамками та оглядовим майданчиком. Після вибухів вперше дали 15 мільйонів гривень на безпеку і вперше сюди пускають журналістів. Але нові підземні сховища для 3 тисяч тонн небезпечних мін та градів нам не показують. Кажуть, розмінування ще триває. Залишилось 16%, але це розмова йде тільки про поверхове розмінування. Тобто бачу, піднімаю, прибираю. За місяць після вибухів військова прокуратура повністю засекретила матеріали справи про Калинівку. Так само, як і доступ до сховищ. Але точно відомо, що за тодішні феєрверки, які завдали державі і людям величезних збитків, так нікого і не покарали. Лише понизили у званні одного офіцера, ще трьом виписали до Гану. З Вінниччини Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти, ICTV. І на сам кінець у фактах кіно. Вже від завтра у вітчизняних кінотеатрах атмосфера Львова 30-х років. В прокат виходить фільм «Шляхетні волоцюги». Це музично-комедійний бойовик про Львів і кохання. Канал ICTV – інформаційний партнер стрічки, тож наші журналісти вже побували на допрем'єрному показі. «Шляхетні волоцюги» – весела, інтригуюча історія про львівських хлопців-бушкетників, яких у 30-х роках називали батярами. Невгамовні авантюристи Мірик та Бодя рятують світ у тяжкий час протистояння двох тиранів – Сталіна та Гітлера. Навіть два наймоцніших з'ясують, хто тут хазяє, а хто собак. Ідея зняти музично-комедійний бойовик у самому серці Львова виникла ще 2012-го. Рік тому стрічка перемогла у відборі Держкіно та отримала фінансування з бюджету. Режисерське крісло зайняв Олександр Березань. Заставити зрителя сміятися – це не проста штука. Потім це музикальна комедія, це ще, як його назвали, музикальний бойовик. Особливо ретельно відбирали акторів на головну роль, адже найважливіше було добре знати львівську говірку. Юрій Хвостенко та Іван Шаран – обоє з Львівщини, тому як ніхто одразу вжилися в роль, навіть імпровізували на ходу. Ми придумували персонажа з Олександром, тобто ці штуки, які я робив у фільмі, так, тобто, і рухи, тобто, ну, щоб це було яскраво і було в характері самого персонажа. Ось, ми дуже багато імпровізували, дуже багато моментів було, коли ми просто знімаємо, і там Юра якусь репліку підкинув, або в мене щось виникло. От момент, коли за свідків Єгови було, це була наша просто імпровізація. Ти знаєш, хто то був? А, то певно свідки Єгови. 19-річній киянці Ірині Гришак дісталася головна жіноча роль. Це дебют у кіно третьокурсниці акторського факультету. Ну, дівчинка, тепер його життя в твоїх руках. Може, коли ці двоє, просто які грали батярів, Ваня і Юра, заходять в кадр, ну там не може бути не смішно. Роль есесівця дісталася Євгену Степанову. Просто на знімальному майданчику він потрапив до книги рекордів України як найнижчий актор. Його зріст 107 сантиметрів. Був спецгрим, був шрам, який пік, були уси, воно трохи заважало, і спати в цьому всьому було важко. Після допрем'єрного показу глядачі не стримували своїх емоцій. Враження чудові, артисти грали професійно. На сьогоднішній день на Україні подобного немає.
И фильм очень удачный. Пример вот этого года, который вот, ну, до этого удалось посмотреть, это, пожалуй, самая впечатляющая премьера. Я думаю, что фильму предстоит собрать все лавры, возможно, кінематографу в этом году. Водити у храмі мистецтва. Ну і що? А у храмі треба поводити себе як? Як? Культурно. Вже відзавтра дивіться захопливу історію львівських батярів у всіх кінотеатрах України. Діставайте яйця. Тетяна Беспалюк, Віктор Зеленков, «Факти ICTV». Ну а повний і остаточний інформаційний підсумок середи дивіться о 21:10 з Оксаною Гуцайт. На все добре.